Служба безпеки України арештувала майно колишнього міністра освіти часів Януковича Дмитра Табачника на понад 2 мільйони доларів. Про це повідомили в прес-службі відомства. Йдеться насамперед про арешт нерухомості, земельних ділянок та грошей в іноземній валюті. Аби приховати свої статки від можливої конфіскації на користь держави, екс-регіонал заздалегідь переписав їх на родичів. Втім, Служба безпеки України викрила цю схему і отримала дозвіл суду на арешт активів Табачника. Нагадаю, що у листопаді минулого року Табачнику оголосили про підозру у державній зраді. За даними Служби безпеки України, екс-міністр брав активну участь в організації так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Ба більше, він особисто консультував місцевих гауляйтерів і готував проєкт доповідної записки на заступника голови уряду Російської Федерації щодо охорони виборчих дільниць. Наразі екс-регіонал переховується від правосуддя у тимчасово окупованому Криму.